Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Вітаю весь особовий склад головного управління Національної поліції в Одеській області з їх професійним святом. Поліцейські щодня ризикують життям у боротьбі зі злочинністю. А під час війни разом із Збройними силами виконують бойові завдання у фронтових містах та селах. На поліцію покладено важливий обов'язок – служити і захищати. І ви гідно його виконуєте. З Днем Національної поліції! Сьогодні Служба безпеки України затримала ворожого агента, мешканця Одещини, який збирав розвідувальні дані для ракетних ударів по області та передавав їх спецслужбам Росії. Зрадник працював у Білгород-Дністровському районі та передавав ворогам місця влучань ракет по району, а також дислокацію підрозділів Сил оборони. Дякую СБУ за роботу. Разом до перемоги. Слава Україні!